Привіт, красоточки! Сьогодні дивимося дуже класний розклад. Думаю, багато хто очікував і чекає дізнатися, що там, які енергії відкриваються в наступному місяці. Да? Тобто ми сьогодні подивимося енергії місяця липня. Червень уже проходить, липень настає, да? Другий місяць. Літо, швидко час минає, будемо дивитися зараз. Також буде 6 запитань і пройдемося по глобальному. Також, друзі, я все нагадувати буду на кожному відео і дякуватиму вам за те, що кожен з вас, хто дивиться відео і допомагає, підтримує в моєму зборі на 100 тисяч гривень для 651-го батальйону ППО. Я збираю, нагадую, на ремонт двох автомобілів. Всім величезна дяка за те, що ми рухаємося. Кожна ваша копійка, кожна ваша гривня, вона неймовірно необхідна для наших захисників. Тому я призиваю нас об'єднуватися. Я розумію, що всі втомилися. Я знаю це, прекрасно відчуваю. Але хто як не ми, можемо допомогти нашим хлопцям захищати нас і нашу країну. Тому буду вдячна і буду просити у вас ще більше і більше за те, щоб ми донатили і підтримували. В описанні під відео я залишаю усі необхідні реквізити. Дякую. І, звісно, обов'язково, як тільки я зберу кошти і відправлю кошти, звітність, всім вам розкажу, покажу. Так. Ну що, а ми починаємо? Давайте будемо формувати питання. Дивіться, перше питання я вирішила запитати, які енергії загружаються в липні для вас. Які енергії в липні місяці загружаються для вас? Так. Так. Далі ми подивимося. Чим порадує вас липень місяць? Так. Основна подія в липні. Основна і дуже значима подія. Можливо, це буде вихід на новий рівень. Там, да? Ну, тобто нам все покажуть. Можливо, закриття карми. Можливо, якась людина проявиться. Да? Ну, тут все покажуть. В принципі. Сюрприз. Липня. Сюрприз місяця. Так. Далі. Дивимося. Застереження місяця. Застереження. Чуть-чуть підвинемо. Отак. Застереження місяця. І порада місяця. Порада місяця. Так. Які енергії загружаються, чим порадує місяць, основна подія, сюрприз, сюрприз, далі, застереження місяця і порада місяця. Енергія розкриється, чим порадує місяць, основна подія, сюрприз, застереження і порада місяця. Ну і крайня колода на сьогодні. Загружається.
чим порадує місяць. Основна подія, сюрприз, застереження і порада. Отож, налаштовуємося і починаємо. Дивіться, я чуть-чуть ось так, да, підвину, щоб було зручніше, тут нам видно все. І починаємо з першого питання, це які енергії розкриваються для вас в липні місяці. Я щось навіть підсвітку не включила. От. Все, так буде ліпше. Щоб яскравіше. Які енергії відкриваються. Ой, клас! Луна, луна, прикольно. Клас, клас, клас. Так, старші аркани сюди. Але ні, не хочу нічого міняти, хочу, щоб так було. Зараз хвилиночку я. Щоб мати те, чого немає в інших, часто доводиться робити те, чого інші ніколи не роблять. Відкинь усі сумніви і злітай до самих зірок. Лише крок. Тобто це означає одне. Треба йти в свої якісь певні страхи, переборювати себе. Зміна долі у вас тут. Вихід на новий рівень. Дивіться. Справедливість. Що можу сказати? Що я ще можу сказати? І виходить шестерка пентаклей. Дивіться, яка карта красива, да? Тобто я стільки вкладалася, і тут зараз фідбек такий прям нереально крутий по енергіям. Зараз все розкажу. Тоже колесо фортуни, дивіться, ну прям міняється справедливість, дивіться, одні ті самі карти. Так. Виход побідителя, виход з розбитого серця. Слухайте, ну у вас в королеву кубків. Моя птася золотесенька, звізда в реалізацію своєї мечти, сила. Боже, дівчонки. Дівчонки, різкі змінення тут просто. Коротше, ще зараз секунду, ще мушу цю карту доповнити, да? Щоб мені більш зрозуміліше було. Піратор, що я тут? Тут кубка. Що я тут ще можу сказати? Боже, дівчонки. Коротше, в страх будете йти свій. В кожного це своє. Но я скажу одне. Дівчоночки, ті, хто чекає сім'ю, чекає мужчину, якраз цей місяць буде по справедливості для вас новий сценарій життя. Ви повністю переходите на новий етап. От, понімаєте, все почалося з 6-го місяця, конкретна трансформація, вас вложили жорстко, в повішеного і в четвірку мічей, тобто в зимню сплячку, тобто у вас забрали якусь енергію певну, да? Почалися якісь певні пропрацювання, а саме по справедливості у вас вихід із сердечної якоїсь болі в побідителя. Тобто у вас іде зараз зміна сценарію. Все залежить від вас. Звісно ж. Чим більше любові до себе, тим більше я розумію, що я не жертва. Повішений, де там у нас повішений? Вихід із жертви, нарешті, проработка жертвенності. Я більше не жертва. По повішеному, да? Так, щоб було видно, давайте. Повішений. Я більше не жертва. Я запрошую в свою життя справедливість. Там, де мені було боляче, через любов до себе, прокачка любові до себе максимально, я змінюю свій сценарій. Я обираю бути переможцем. Це не більше, ніж мислення, не більше, ніж робота над собою і над тим, що ти вибираєш. Відчувати, чути, знати і транслювати це життя. Або ти жертва, або ти побідитель. Тобто вас зараз вложили і буде певний... Давайте запитаю ще.
чим це пов'язано, як це саме буде. Ну тут, розумієте, справедливість, зміна. Ви підете в страх. Давайте ми запитаємо, що означає цей страх. Що означає цей страх? Куди ви будете йти? Що тут за дорога така страшна? Що це за така дорога? Нове, кажу, витягую просту білий бланк карту. Чистий ліст. Обнуління шут, да? Що означає в страх іти? Вибирати новий шлях. Ну, просто йти в нове. Блін, я зараз плакати буду. Я зараз буду плакати просто. Є мужчина у вашому просторі, король мечей. В любов іти. Вам буде страшно. А чого буде так страшно? Чого? Що це за король мечей? А він, оказується, потім імператором стає. Понімаєте? Тобто ви якось будете взаємодіяти. Да. Тут буде любов, прояв з його боку любові. Хорошо. Що це за король мечей? Покажіть нам, будь ласка. Король мечей. Мужчина, який не підпускає до себе, втомився уже. Мужчина, в якого, ну, до хрена було жінчин, вписує. До хреніще було жінчин всяких різних. Вау. І в нього тут виходить, в ньому і темна, і світла сторона прокачується, да? То це мужчина. Король Пентаклів, бачите, помінявся. З короля мечей він стає королем Пентаклів. Чим помінявся? Тому що влюбився, тут любов. Башня різко. Різкі змінення в його башки. І він розуміє, що він не готовий більше бути один. Але дивіться, тут класно. Я хочу один, але ж, подивіться, я один, але чашка друга тут є. Тобто він в очікуваннях, він чекає, коли вона появиться в його житті. Женщина його любимая. Самая желанная. От королева Пентаклі. Йопа мать. Дівчонки, я не можу без матюків, сорі. Дайте мені старший аркан, якщо це королева Пентаклі, це дівчинка або жінка, яка зараз дивиться. Старший аркан імператриця. Поняли? Як можна не вірити в карти Таро? Скажіть, будь ласка. Я кажу, Всесвіт, дай мені старший аркан, якщо це дівчинка, яка дивиться зараз цей розклад. Імператриця, старший аркан і ще й жінка. Тобто ви настільки пропрацювали себе, от і ще більше отут, да, зараз урок останній, я так розумію, любові до себе, імператриця. От, да, це ви. Що це за жінка? Ой, що це за мужчина? Давайте ще більше. З цим мужчиною дівчонки знайомі? Однозначно, от, бачите? Ну, знову ж таки, подивіться, шестерка жезлів – це побідітель. Мужчина не може проявитися до вас побідітелем, поки цим побідітелем не стали ви. Пояснюю. Всі люди навколо нас, які приходять в наше життя, вони є наше відображення. Вони є наше дзеркало. Вони нас дзеркалять. І поки ти в жертві, мужчина в жертві. Коли ти виходиш на уровень імператриця, мужчина виходить на уровень імператор. Я не знаю, тут так все чітко показують карти, що я в шоці прям. Енергії прям бомбічні. Різкі зміни, які просто заставлять вздрагатися всю землю. От ви знайомі з цим мужчиною, і він в очікуванні на підсвідомому рівні, тут очікування, допоки ви займете нішу «я побідітель», «я найкраще», «я вибираю себе», «я бажаю себе», «я іду і веду за собою людей, друзі, не знаю, кого хочеш, вдохновляю, я вдохновляю собою этот мир». Все. Понятно? І мужчина стає в таких самих енергіях, і це дозволяє йому що? Що це? Закрить повністю, дивіться, закривається програма в мужчини,
куча баб, да, куча женщин, веселье туди-сюди. В нього закривається цей аспект, відмирає в нього це желання бабничества. Як в мене моя подруга, яка робить мені волосся красиве, каже, баптіст. Зараз згадала, це баптістки, оце от його оце все закривається. Дивіться, і сім'я. І от знову імператор. Дівчонки, я не знаю. Я прям, мені ж плакати хочеться. Дай Боже для кожного з вас, хто це і так чекав, хто цього так хотів, хто хотів, щоб помінявся ваш мужчина, щоб змінилися енергії, хто так сильно працював, хто ніяк не міг створити сім'ю, хто мріяв про діток, хто хотів це кохання, зайчики, ну от воно йде, прям, Боже, я... Хай у вас все складається, Боже, дай Боже, щоб в цьому місяці все склалося, бляха, мене прям аж... Промурашило 350 раз. Ви поняли, який у вас важливий місяць? Ви взагалі осознаєте? Всі, хто дивляться, ви осознаєте взагалі цю важливість? Прям вау. Ну далі, прийдеться піти в страх. Прийдеться піти в страх. Страх – це довіритись тому мужчині, наприклад, який на вашу думку зараз, типу, недостойний бути з вами. Поняли? А ви просто довіритесь інтуїції. Ви відчуєте це. Давайте тоді я запитаю, да, так буде чесно. Якщо я запитаю, там був піти в страх, страх чувствительності нового, попробувати щось нове. Як допомогти собі вийти, побороти цей страх? Як допомогти собі? Королева мечей. Убрать королеву мечей. Да. Убрать королеву мечей. Дозволити мужчині самому проявлятися. Дозволити мужчині розкривати ваш потенціал любові. Побачити в мужчині мужчину. З себе забрати. Да, от дивіться, як тут красиво. Довіритися. Ви поняли, все, довіритись вам треба. Забрати королева мечей – це власна жінка, яка має більш чоловічий енергетичний аспект в собі. Прохання, типу, моє таке прохання – убрати оці… Чого королева мечей контролює процеси? Чого? Того, що вона вважає себе недостатньою, і це її… І це її сложність. Вона захищається, вона вдіває маску для того, щоб її ніхто не ранив. Тобто в неї тут така підсвідома є травма. Але хто така королева мечей? Це та, яка дуже конкретно приймає рішення. Це та, яка мислить, мисляча, яка чітко знає. Ну тут, бачите, мені більш показують, звісно, це як деструктивну програму. Тому дозвольте, будь ласка, довіритись процесам, які відбуваються, і розкрити своє серце. Не закривайтесь. От в чому ваш страх. Ваш страх, дивіться, прям чітко. Ваш страх, а зараз трансформація йде, заліпнути і знову попасти в зависимість, в боль. Оце ваш найбільший страх. Ну на самом деле, ваш мужчина, ваш урок, ваша підтримка, ваша опора. Істинний мужчина. Дуже мудрий, красивий, шикарний. Да, от йому теж важко, бачите, було всі ті самі карти. Ну тут справедливість буде. І вам внезапно дається шанс любові. Ви вже і відчаялись. А ви вже і відчаялись всі. Ну що, дивимося далі. Чи закриваємо розклад? Я би розкривала вже, все тут ясно. Чим порадує вас липень? Божечки, чим липень порадує? Вже навіть цікаво. О, побач свої багатства. Отлично. Так. Ух ти. Вау, загрузка. Боже, загрузка енергії. Слухайте, це неймовірно крутий місяць. Я вже в шоці. Дійсно важливі речі увесь час у тебе перед очима. Навіщо тобі чужі золоті береги і піщані замки? Насолоджуйся, у тебе вже все є, що тобі дійсно потрібно. По факту просто туз пентаклей. Королева жезлів, я на своєму місці.
По-перше, прорив по роботі. Ребят, в кого застой, тут прорив по роботі. Ви на своєму місці будете. Пропозиція, новий шанс, новий якийсь ривок. Плюс, дивіться, по Верховній жріці, зараз я вам розкажу, зараз проконсультую. Звісно, це знання, це мудрость, це пізнання себе, це ще більше розкривається дар. Ви бачите себе під іншим кутом, ви бачите людей під іншим кутом. Ви користуєтесь своїм даром, аби призвати всі ресурси, які тільки можна. Да, ресурси. Всі іпостасії, які тільки можуть бути. В побідителя, поняли? Ой, тут старший аркан сила. У вас трансформація відбувається, і тут що хочеш, ви ученик зараз, виходите із якихось, знаєте, хочу сказати, я так довго в цьому болоті сиділа, я так довго була в цих грозах, сльозах, печалях, я готова виходити звідси, да? О, справедливість наступає, от, я готова в сім'ю, от, сім'я, пожалуйста. Так, що тут завершується, завершення? Всяких різних маніпуляцій, таке враження, ніби ви, знаєте як, ви нарешті, у вас була якась, іде мені така штука, зараз постараюсь пояснити, в голові каша, так, зібрається, тут страшний суд, кармічна ситуація. Ви заліпали на мужчин. Не тільки, ви дуже сильно прив'язувались, да? Тобто була тут програма прив'язки до будь-кого, до будь-чого. І у вас іде розділення. Тобто максимальний рух вперед через осознання своєї сили, своєї магічної сили. Да, тут, звісно, повний потенціал. Ну от, Боже, чистий ліст. Ну що, що я можу сказати? Дійство мужчин, от і опять сила мені випадає, енергія, ресурс вертається. І раз і назавжди закривається сценарій, розрушається сценарій, це віддзеркалення, да? Тоді, коли я бачу боль в собі, закрита, не закриті гельштальти закриваються, того, що у вас тут любов і мужчина йде. Дивіться, що я тут хочу ще сказати по Верховній жріці, да? Накопичення нового ресурсу. Всі іпостасі, да, тобто, виходить, мені тут іде королева жезлів, королева кубків, королева пентаклів, королева мечей. От так мені щось програлося. Верховна жриця, це так, як і імператриця, в принципі, всі чотири іпостасі. Плюс ресурси і плюс я на своєму місці. Давайте запитаємо, я на своєму місці, що тут? Ну, хочеться зразу сказати, що от вертається в життя і набувається нове. Вау, це все буде в липні. Дивіться, знов десятка мечей. Ну, завершується етап очищення. Четвірка пентаклів, очищення тоді, коли у вас нужда, коли у вас постійно є якась потреба. І більше тут мені про матеріальний аспект кажуть. Тут у вас розкривається повноцінний матеріальний аспект. Тобто фінансовий канал починає максимально працювати. І по дьяволу я скажу, так. Да. Тут не деструктивний дьявол, тому що в цій колоді є деструктивний дьявол і є от оцей дьявол. Да? Тобто вони... Цей дьявол мені говорить про з поєднанням з пентаклем, з тузом пентаклі, говорить про те, що у вас включається оця от енергія. У вас вона була відсутня або була ну, якби в качелях. Да? То є гроші, то нема грошей. Чому? Тому що ви не приймали свою темну сторону. От і все. А тут мені показують, що ви прийняли свою темну сторону. Правильно розумію? О, диви, диви. Да? І тут зразу все, пішла переробка. Все. О, привіт. І почав працювати зразу вже і король мечей сидів довго, тому що ви стали імператрицею. І весь мир вам відкривається, ваша сила, Боже, Верховна жриця. У вас тут такі енергії відкриваються, мужчина на цій енергії прям
летить, чувства в нього розкриваються. Він бачить тою жінкою, яка просто повинна бути в його житті. Без неї він не може наповнюватися, без неї він просто ніхто. І от дійство його, слухайте, тут мужчина прям, ну я... Зайки, ну ви ж самі бачите, я не можу, коротше, щось інше казати, коли тут, направду, от така от ситуація. Мужчини. Мужчина починає проявлятися так, як ніколи. Новий, нове знайомство. Називайте це, як хочете. У кожного своя ситуація, але тут по факту. Понімаєте, хто така Верховна Жриця? Це жінка, яка впевнена в собі, тому що вона знає більше. В неї ключі, в неї розв'язка, в неї знання з вищою силою. В неї енергія, вона, бачите, надає навіть місяць з неба дістану. Тобто тут, і тут, до речі, мені дуже відкликається, туз пентаклів теж в руках, да, тримається. Хочеться сказати, що в ваші ручки приходить дуже красивий потенціал, дуже красивий ресурс. Да, от це мені хочеться сказати. Клас. Да буде так. Далі. Основна подія. Боже, основна подія місяця. Сяй! Сіяй! Воу! І знову ж таки, дивіться, мені дуже схоже, тут місяць знову йде, луна, да, як на початку було. Ви виходите із стану застоя, нехватки денежок, да? Бачите, от тут все прям показано, зі страхів своїх. Ну от тільки що ми дивилися, і в принципі та сама ситуація. Та сама ситуація показує, що от, що це за страхи, покажіть мені. П'ятерка кубков, що я ніколи не почувствую любов, у мене більше ніколи не буде любві. Десятка жезлів, занадто все сложно. От до, прям до самобічування і до невіри, і до болю, до страху, що я буду одна всю життя. І тут, як оказується, малишечка, як оказується, все нормально, мужчина є в просторі. Да? Просто тобі достатньо полюбити себе і стати переможцем. І загрузити енергію победителя. Я знаю приділення победитель по житті. От Творця всього сущего і седьмого плану бытия. Я знаю, як жити кожен день і чувствовать себе победителем. Я знаю, як, да, чувствовать себе победителем. Я знаю, як чувствовать себе победителем. Я знаю, що возможно жити эту жизнь, чувствуя і будучи победителем. Тобто, поняли? Це має бути ваша мантра, тантра, не знаю, називайте хочете. Прорив. У кожній людині є сонце, просто дайте йому сяяти. Не чекай відповідного моменту гарного настрою чи особливої події. Випромінюй тепло і завжди буде тобі тепло. Тому, дорогенькі мої, пора світити пора. Прорив. В королеву пентаклів, звісно. Покажи. Дивіться. Ну просто, поняли? Що я можу вам ще сказати, дорогі мої? Коротше, ви зрозуміли, да, що у вас тут прорив. Основна подія, ви виходите на новий рівень. Однозначно, знайомство з чоловіком. Прорив фінансовий, тому що мені показує, що у вас була нужда у фінансах. Нужда, знаєте, вам не... У вас були гроші, у вас була робота, але була величезна нестача. Тобто хотілося більше, а не приходило. От. Ще гляну на... Ще гляну зараз на колісницю, мені цікаво, що тут. Скажіть мені, прорив, по чому тут прорив? Новий уровень. Вихід на новий рівень. От рост, я ж кажу, тут рост чогось нового. Ви дуже довгий час накопичували ресурси, дуже довгий час щось складалися, щось робили, взрощували саму себе, да? І тут виходить отакий прорив. Да, я приймаю свої сили. Понятно. Прийняла свою силу і зразу мужчина мчиться. Мчиться з дороги до вас, чоловік, і отлично.
Нехай мчиться. Основна подія, Господи Боже. Сюрприз! Що тут у нас за сюрприз? Якщо знову буде та сама інформація. Дивіться, лагідний, ніжний звір. Клас! Сюрприз. Ух ти, урок. Так. Паж мечів. Лицар мечів. Що це за сюрприз такий? Що це за ущемлення є? Зараз, мої малишки, я розберуся. Дуже різкі змінення будуть. А, мені кажуть, що вас заставлять, слухайте, от. Вас заставлять змінити свою точку зору і вас заставлять перестати себе ущемляти. Вас заставлять, от навчитися, да? Перестати себе захищати цей раз. І ущемляти себе в чомусь, не дозволяти собі убрати жадність, убрати страх, що я зараз щось потеряю. От іде мені ця штука, вас заставлять. А тут лагідний і ніжний звір. Не варто покладатися ні на свої очі, ні на слова інших людей. Дії всіх розсудять. Іноді лютий звір виявляється близьким другом та захисником. Я хочу сказати так. Я розумію тепер, про що тут йдеться. Зараз я мушу доповнити, і я все вам розкажу. Так. Покажіть мені, будь ласка, чи я правильно все розумію. Три карти. Три карти. Раз, два, три. Так. Точніть. Так. Хорошо. Да. Дивіться, в вашому просторі є мужчина. От ви не розрішаєте собі представити, що цей мужчина може любити, що цей мужчина може бути зовсім іншим. І да, він може вести себе жорстковато, він може вести себе не так, як би ви хотіли, як ви там собі придумали, да? Но це той мужчина, який дасть тобі опору, захист і любов. От в чому найбільший буде для вас сюрприз цього місяця. Ви зрозумієте, що ця людина, це та людина, яка вам потрібна, яка вам необхідна. Я знову зараз буду плакати, ну що ж таке? Просто тупо змінюється сценарій, дивіться. Тому що ви були мічева, і він був мічевою. Міняєтесь ви, міняється він. Все. Він за вами слідкує. Просто тут, виходить, теж у нас принцеса мечей, це рицар мечей в цій колоді. Чи паж мечей, паж мечей, от. От. Наблюдаю перед прыжком, да, то есть, типа, зосереджуюся. Ну, таке от у вас зміна сценарію. Ви можете з ним переписуватися, до речі, або отримати від нього листа, або він буде очікувати якоїсь відповіді від вас. Ну, да. Да, тут така от ситуація. Закохані, ну, зайчики. Просто зверніть на це увагу. Такі от у вас сюрпризи місяця. Ви зрозумієте, що той, на кого ви б і подумати не могли, або він вам не співпадав по ваших якихось там бажаннях, видумках, задумках, убіждєннях, а він, оказується, той, який треба для вашого щастя. Застереження місяця. Докладай зусиль, і світ тобі скориться. Так. Одні ті самі карти, Господі Боже. Якщо навіть трава проростає крізь асфальт, ти можеш подолати будь-яку перешкоду. Наберися сили, терпіння. На тебе чекає багато роботи. Попрацювати над собою. Знову ж таки, повторюсь, дівчонки, застереження місяця. Не буде роботи над собою, не зміниш
свою енергію, щоб король кубків був, це треба, щоб була королева кубкова, да? Тобто енергія кубкової королеви. Да, здайся. Ну, можна і пентаклів у побідителя, можна. Ну, ні, кубкова, бачите? Получається, коли ти перерабатуєш свою цінність, любов до себе, самооцінку, ну, тут навіть не до того, що любов, давай так, цінність, самооцінку, ти розумієш, ти побідитель, любов до себе автоматично включається. І тоді от він, король кубків, бачите? Змінити треба енергію мечевої, відкрити серце. Як допомогти дівчонкам це зробити? Що саме треба? Пропрацювати. Так, дійсно, хорошо. Понятно? Перестань ждати підвоха, що знову буде як колись. Тут прошле відпустить. Да, от, прошле відпустить. Скільки можна вже уроки проходити, уроки, все, ерофант, очищення. Того, що в прошлом, уже більше не повториться. Ні, тут тільки в сім'ю. Дівчонки, вбили собі в голову швиденько просто, швидесенько. Зміняється доля, а ви тут починаєте щось. Вбили собі в голову одне, що наступні стосунки, які у вас будуть, це тільки сім'я. Все, точка. Друго не дано. Тільки сім'я, тільки здорові, гармонійні, взаємні, в легкості, в радості, в любові, в щасті, стосунки. Тільки так. Тому що якщо ви будете боятися, переживати, вертати минуле на оцей от момент, ну все піде знову по одному місту. Тому що ви будете притягувати негативний сценарій. А тут, виходить, по звізді, здійснення вашого бажання. Розумієте? Ой, не падайте. Вони впали. Яким чином здійсниться ваше бажання? Перестанеш боротися. Перестань боротися сама з собою. Відпусти ситуацію і довірся. Довірся, там всесвіт, тут звізда. Загадай бажання на зірочку. Задай бажання на зірочку, як колись в дитинстві, да? І дозволь, щоб там все в небесах склалося. Тому що кожен раз, коли ти вибираєш контроль і переживання, і старий сценарій, да, де тобі сильно важко, де ти ділиш ношу якогось там мужчини, мальчика маленького, де ти все для нього, де... Хочеться сказати, ну кинь того ровера, даж іди і живи своє життя, ні. Десь придумала собі, що він там щось нуждається в тобі, Господи Боже. Да, вот. А в кінечному результаті ти получала що? Королева мечей, що получала? Помагала, ти не помагала, вкладалась, ти не вкладалась. Що ти получала? Фідбек, башню, розрив, все. Чого мечта? От ти в прошле ще дивишся. Ти ще дивишся в прошле, де тебе не вибрали, де ти осталась одна, де будущого не бачиш, де розбите серце, де боль, де зрада. Переработай, кажуть, всю штуку. Ти переродишся. Хватить щось там ждати. Іди вперед. Виходь з того болота минулого, працюй над собою. Дивіться. І шестерка, звісно ж. Побідітель, раз. По-друге, я надихаюся, я бачу цю картинку всередині себе, вірю і знаю, що так воно буде. І перерабатую свою самоцінність. От вона. Мій внутрішній стержень. Я ресурс. Я любов. Я чувство. Я до роду можна звертатись, до речі. Я побідітель. Все, точка. Іншого не дано. Я надіюсь, що ви мене почули. Таке у вас застереження, що тут треба над собою попрацювати. І буде от ваша любов, понімаєш? Буде любов. Ваш ієрофант, мужчина, святий.
мужчина. Такого, якого ви мечтали, понимаете? Вот так от все відбувається. Так. І наше крайнє питання – це порада від вищих сил для вас. Опа. Спокійна вода. Дивіться, знову звізда. Так, п'ятерка і туз мечей. Хорошо. Тут я все понимаю. Єдине, що ще звезду. Звезду. Зараз я доповню. Скажу вам пораду. Королева Пентаклів. Ну, звісно. Ну, звісно. Так. Лише спокійний океан відображає місяць. Приборкай свої емоції, заспокой шум думок і істина проявиться. Ніколи не приймай важливих рішень на гребені емоційної хвилі. Тобто, порада для вас. Заспокоїтись, довіритися своїй щасливій зірочці, які ви там загадали бажання, вийти із оцих емоцій, прийняти рішення, що я більше не страдаюча жінка. Цього сценарію більше немає. Я королева Пентаклі. Я сама малюю свій ресурс. Я сама створюю своє життя. Я енергетично притягую те, чого так сильно хочу. Все, дівчатки, це все, що вам треба знати тут і зараз. Розумієте? Це все, що вам треба знати тут і зараз. Прийняти рішення. Вільний політ. Ніхто нікого не може втратити, бо ніхто нікому не належить. Це і є справжня свобода. Володій всім, що цінуєш найбільше, але не залеж від цього. Поняли? А ви, получається, залежали від людини, від ситуації, від минулого, да? Бо була величезна прив'язка. Все, її більше нема. Усвідомте цей факт. Близькі, незнайомі люди. Кожна людина в нашому житті є учителем. Ти можеш протистояти і заперечувати, чи прийняти основні уроки та проживати своє життя з вдячністю. Подякуй всьому тому, що в тебе було в житті, склалося. Біль, страх, сум, печаль. Все це допомагало тобі ставати сильнішою і бути мудрішою, і бути зараз на тому місці, на якому ти зараз є. І давайте ще оцю ще одну. Повний місяць неминучий, як завершення. Бачите? Все минає, ніщо не вічне. Іноді головна краса ситуації в її завершенні. Навчися відпускати і пам'ятай, що кінець неминучий, як і початок. Попереду щось нове. Закінчується певна фаза вашого страдальчого життя. Дякувати Богу, мої дорогенькі. Неймовірно щаслива за вас. І починається нова фаза. Нова, щаслива. А знаєте, чого я щаслива? Бо ви всі цього достойні. Терпіння. Всьому свій час, мої хороші. Завдяки тиску та високій температурі вугілля перетворюється на міцний яскравий адамант. Всьому свій час. І цей час настав. Зайки, я чекаю ваших коментарів. Мені цікаво, що ви скажете, як ви відчули цей розклад. Підписуйтесь, діліться цим відео, якщо це є цінно для вас. І я вам хочу подякувати за те, що ви є зі мною, за те, що ви на моєму каналі, за те, що ви віддано тут. І величезне спасибі за спасибі. Бачите, я вже заговарююсь. Спасибі за вашу підтримку, за всі коментарі, за вподобайки, за перегляди. І, звісно, за те, що ви підтримуєте мене і донатите. В описанні під відео я залишаю реквізити. Я вас дуже прошу. Давайте будемо об'єднуватися, допомагати один одному. А саме 651-му батальйону. Їм необхідно зараз зремонтувати дві машини. Я вас дуже сильно люблю, дуже сильно прошу.
і молю Бога, щоб теж допоміг нам пройти наші всі уроки і просто бути щасливими, щоб війна закінчилась в країні, і ми всі були вільними, щасливими і легкими, звісно. До нових зустрічей, мої дорогі, до нових класних розкладів. Люблю вас!